Всім привіт, мої дорогі! Всім вітання на каналі Аріна Київська. Сьогодні 25 грудня 2025 року і ми з вами гуляємо після робочого дня. І знаєте, що хочу сказати? Що краще за все почати нам з колядочки. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Перепрошую за вокальні дані. Це як потренуватися, так можна і краще заспівати. Але сьогодні, друзі, так. І знаєте, що я хочу вам сказати? Настрій робимо собі самі. Це не означає, що ми веселі, знаєте, донестями веселі і ні над чим не задумуємося. Чудово знаємо всю ситуацію в Україні, що зараз по містах України відбувається. Прикро це все спостерігати. А ще жахливіше дивитися ці новини і цих наших оглядачів політичних. Друзі, мало позитивного зараз. Але вчора послухала президента, як він у святвечір робив промову, то, знаєте, так, згодна з ним, хай той би сконав. Так, це правда. Але нам треба жити далі, жити в тилу, займатися своїми справами. У кожного, друзі, своє життя тут в тилу. Ми допомагаємо фронту, ми донатимо, ми дякуємо ЗСУ і хлопцям, які зараз там, на фронті, мерзнуть, як то кажуть, в багнюці, в грязнюці, і стоять до кінця. Низько вклоняємося у ці різдвяні дні нашим захисникам і чекаємо їх з перемогою додому. Друзі, я ж оце теж іду з роботи і хочу з вами поділитися. Ви вже бачили мій шортс, але хочу поділитися ще з вами вчорашнім настроєм святвечора, тому що вчора у святвечір, 24 грудня, я знімала, як ми, знаєте, один для одного вдома зробили свято. Я вам покажу, який стіл ми з Мар'яночкою накрили. Це був дуже скромний стіл, але ми так просто посиділи, щоб поспілкуватися з нашою сім'єю. Адже ж воно, знаєте як, не головне, що в тебе на столі, а головне, що в тебе в душі. Тому запрошую за наш вчорашній стіл. Отже, до вашої уваги святвечір 2025. Друзі мої, привіт! Всім привітики! Вітання з Києва! Сьогодні святвечір, 24 грудня 2025 року. Дивіться, дідух один, другий. Трішки накрила на стіл, трішки, тому що сьогодні був робочий день. Ви знаєте, що у нас в Україні немає вихідних днів на жодне свято. От сьогодні був робочий день. І це було, друзі, непросто. Зовсім непросто накрити хоч якийсь маленький стіл.
Ось мої іграшки гарнюнькі. Ну що, тепер зі світлом вам все покажу. Отже, так, вмикаю світло, вмикаю бокове і центральне. І показую вам ближче. Дідух. Сьогодні побачила в творчій студії, що люди дивляться активно мій ролик Різдво 24-го року. І там був такий свіжий коментар, що у вас немає дідухів. Друзі, бачите, два їх у мене. Оцей, він у мене уже 4 роки, і я щорічно його демонструю у себе на каналі. Ось він. Цей дідух трипалий, бачите, 3 лапки він стоїть. А цей дідух у мене такий. Подивіться, яка краса. Ось такий дідух. Красивезний. Бачите, як я його обіграла? Ось. Так що пишіть в коментарях, чи подобається вам. Ось на святвечір, звичайно, дідух, як символ єднання з предками, які від нас уже пішли. Родинний наш символ міцної родини тих, хто вже на небесах, і тих, хто ще на землі. Так, детально покажу вам мою готовочку. Я ж кажу, дівчата, це було непросто накрити хоч якийсь маломальський стіл. У мене він скромний. Так, салатик. Хлопчики захотіли салатик. Узвар. Традиційно узвар. Подивіться, друзі. Він у мене в цей раз тільки з української сушки. Сухофрукти, да? Яблука, груші. І копчена груша тут, і копчений чорнослив у мене тут. Ось, щоб показати вам, як виглядає, я в стаканчики налила, щоб ви подивилися, який це напій. Бачите? Він такий, знаєте, в мене ядрюний. Я не люблю слабеньких. Я роблю все, знаєте, щоб воно смачно було. Так, центр – це, звичайно, куття. До речі, куття в цьому році у мене з журавлиною. Ось журавлина. Журавлина, клюква по-русски, хто не розуміє. А це сушена вишня, дуже смачна. Я і калиною колись оздоблювала кутю, прикрашала. Тепер сушена вишня, але журавлина в мене в цьому році, друзі. Тут і родзинки, і горіхи, і мак, і журавлина. Оце кутя. І зажарочка традиційно цибулька з білими грибами для оцієї красоти. Варенички з картоплею. Це ми сьогодні ліпили з Мар'яною. І наліпили цілу макітру. Ви знаєте цю мою макітру. Подивіться, яка краса. Друзі, і зараз хочу вам ще показати мої скатерочки. Ви їх знаєте. Вони надзвичайно красиві. Це гобелен. От, і в минулому році я вам показувала оцю скатерку. Вона така довгенька в мене, бачите? От, але в цьому році я ще отак вислала таку прямокутненьку, квадратненьку поклала на прямокутненьку. Ну, ви мене зрозуміли, дівчата. От, дуже гарна скатертинка, гобеленчик. Я люблю ці скатерки, в мене їх декілька. Ось так це виглядає. Знову в мене італійські кульки на
ви пам'ятаєте, це печиво в італійській крамничці куплено. От, і у мене звідти ж ці сантики, панатоне мені подарували сьогодні. Крутезне, до речі, панатоне. Ось, панатоне. От, друзі, і ще, бачите, от такі у мене сантики. Це ми будемо в ігру грати. Я приготувала для сім'ї ігру. І нам потрібні будуть отакі сантики маленькі. Ось такий в нас стіл. Ну, я ж кажу, що оці вареники, що ми з Мар'яною наліпили, це взагалі шедевр. З картоплею. А зажарка – цибулька і білі гриби. От така зажарка. Так, ну такий скромняцький стіл. Як вам куманець? Куманець. Васильківський майоліковий завод. Це вже майже антикваріат, друзі. Так що так. Ну що, ви задоволені моїми дідухами? Хто писав мені коментар, дівчата? От. Ви знаєте, якщо в те відео не увійшов мій оцей дідух, це ще не означає, що в мене його нема. В мене 3-кімнатна квартира і скрізь декор розкиданий по всій квартирі. Тому якщо в тому відео ви не побачили в минулорічному оцього дідуха, він в мене стояв і на фортепіано, і де він тільки і в інших кімнатах, і на кухні, скрізь. От, друзі мої. Так що ось так. Різдвяна зірка. Тому що сьогодні коляда, прийнято колядувати. Дівчата і хлопці колядують, ватага колядників ходить. Щось не чую в Києві цього нічого. А наверху Віфлеємська зірка, ви бачите, восьмикутна. Ось так. Ну що, друзі, будемо ми сідати за стіл і святкувати по мірі можливості. Тому що Різдво – це не про їжу, це не про накривання столів. Різдво – це про спілкування в сім'ї. Щоб сім'я вся зібралася за столом. Із своїми щирими зігрітими теплотою, серцями. Ну, у нас так. Може, в інших сім'ях інакше, у нас так. Різдвяний стіл – це коли сім'я збирається за столом. І неважливо, що на столі, друзі. Абсолютно неважливо. От. А важливо те, що у вас на серці. Отже, ми свою зірку різдвяну запалили. Ось вона, свічечка. І сідаємо за стіл. А завтра, 25 грудня, робочий день. Так що не сильно то ми і розслабляємося, розуміючи, що буде обов'язково колись перемога, і тоді вже розслабимося по повній. Зі святом вас, мої дорогі глядачі. Зі святом здоров'я, гараздів, теплоти душевної, спокою, наскільки це можливо, і Господніх благословінь. Миру нам всім, друзі. Ну що, дорогі мої, будемо прощатися на сьогодні. Всім вітання з Києва. Я люблю вас, обіймаю і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!